отримай шанс на бонус до 10 тисяч гривень від Favbet. Ворог не припиняє тероризувати Херсонщину. Нині внаслідок обстрілів у Херсоні загинуло двоє людей, ще двоє поранені. Російські терористи вдарили по автостоянці приватного підприємства. Наші військові роблять все можливе, аби стримати ворога. Наша Ольга Читайло зустрілася з вояками мобільної вогневої групи, а також бійцями відділення авіаційно-ударних комплексів. Як працюють? Дивіться далі. Це працює мобільна вогнева група на Херсонщині. Їх ще називають ловцями за шахедами. Завдання – збити ворожі цілі в повітрі. Зокрема, дрони різних типів. Дуже багато літає безпілотників, постійно виявляється. Різні безпілотники літають. Основні задачі – моніторинг неба, наземні цілі, що ми можемо виявляти, збиваємо. Заступник командира групи з позивним «Кінг» каже, його хлопці працюють нон-стоп. По 12 годин хлопці працюють кожного дня 24/7. Це робота на влучність і на швидкість. Мобільність. Побачили, виїхали, відпрацювали і в'їхали з точки. Все. Тобто це займає до минути, а буває і там 5 хвилин. Екіпаж оснащений кулеметом Браунінга. Вони самі придумали, як прилаштувати його на авто. Нам поставлена була задача встановити кулемет М2 Браунінг на пікап, щоб стати мобільною вогневою групою. Так як ми зайшли в місто, нічого не працювало, шукали просто на металобрухті. Чого було? Якщо завдання вогневої групи – збити ворожі дрони, то хлопці з відділення ударно-авіаційних комплексів. З допомогою безпілотників атакують ворожі позиції, ведуть розвідку. Сучасна війна, кажуть, це війна безпілотників. З допомогою ось такого дрона можна не лише досягнути цілі, але й зекономити на снарядах. Міномету треба буде відпрацювати як мінімум 6 вилежить снарядів, а FPV – один. Беремо 1000 доларів, один FPV заряджений і як мінімум, блін, скільки там виходить? Один снаряд – десь 1000 доларів. Зараз війна голов, нанотехнологій. Хто більше і швидше придумає щось краще, той, в принципі, і буде керувати всім. Окрім того, безпілотники виконують і цивільні завдання. Пригадуєте це відео? Жінка на даху затопленої дачі під Олешками просить про допомогу. Тоді, після підриву Каховської ГЕС, їжу та воду українські воїни їй скидали саме з дрона. Помимо того, що точно скинути, там навіть не скинути, хлопці тоді в вікно заносили. Не то, що просто скинути, а прямо дати в руки його. Це дуже складна робота, яку треба прорахувати. До того, як навіть ти вилітаєш, тобі треба прорахувати і погоду, вітер, реп. Відколи ворога відігнали вглиб лівого берегу, а мінометних обстрілів у регіоні вже немає. Гатять з артилерії. Кількість обстрілів залишається. Раніше, якщо було до 100 обстрілів, 900-800 снарядів. Сьогодні це на третину менше. Ці кадри ми зняли у річницю звільнення міста. Вороги зненацька починають гатити по центру Херсона. Наші воїни роблять все, щоб завадити ворожим атакам. Вони тут незмінно з часів деокупації. І готові воювати до перемоги. Слава Україні! Героям слава! З Херсонщини Ольга Читайло та Віктор Зеленков. Факти, ICTV. Єдині новини.